прізвище Бажана зустрічається чи найчастіше. Його амплуа тут ще ширше – упорядник, перекладач, редактор, автор передмов. Український поет з нетерпінням чекає приїзду грузинських гостей. І ось настав цей день – 9 травня 1969 року. Серед учасників декади, крім давніх друзів Каладзе, лорд Кіпанідзе, Абашидзе, Барамідзе, були і талановиті поети молодшого покоління. Сулакаворі, Чарквіані, брати Чіладзе, з якими Бажан також встиг потоваришувати. Декада втішила Бажана своєю масштабністю і діловитістю. Йому було приємно, що справа, яку він розпочав разом із своїми друзями, не захиріла. Як хочеться, скільки сил стане, прислужитися ще глибшому взаємопізнанню, ще проникливішій взаємолюбові між народами нашої вітчизни, між їхніми культурами, між культурами грузинською і українською. Зокрема, зізнавався поет, радіючи появі нового покоління перекладачів, котрі спеціально опанували мови у Київському та Тбілісському університетах. Він був для них неперевершеним метром і уважним порадником. «Не будемо применшувати зроблене», – зазначав поет, «але скільки не зроблено і скільки духовних цінностей, неприступних поки що українському читачеві, бережуть у собі тисячоліття грузинської культури і скарбниці грузинського слова. Одне припущення цього надихає і подбадьорює». Після 60-річчя Бажан ще раз зустрів свій день народження в Грузії, та на цей раз у лікарняній палаті. Приїхавши до Тбілісі в жовтні 1972 року, на Всесоюзний тиждень радянської літератури, поет одразу захворів. Фахівці констатували передінфарктний стан. Драч, котрий також був учасником того тижня, спробував поставити метафоричний діагноз – іберійське тяжіння. У тбілісській лікарні написав Бажан триптих Симону Чіковані. «Я захлинаюсь, я скрикую, я задихаюсь». Автор ніби волав про допомогу, благав порятунку від небезпеки, що насувалася. Із спекотних краєвидів з оривистими й гострими обріями і схожими на жовто-сірі кобри стежками повіяло екзотикою давнього вірша «Шлях до Тмогві». Важан повертався туди, де осель загиблих прах, річок померзлих рінь, дубчастих масляків обглодене окістя. Він згадував появу на цьому суворому тлі чарівної незнайомки, котра пройшла повз них крутим рубіжним плаєм і лишилася вічно нерозгаданою. Хто вона? Кипчацька грішниця чи парфіроносна вісниця Ормузда, вищого божества зороастрицької релігії, а чи жриця хетських пастухів? Важан повертався до мегрельської хижі, до батьківського порога Симона, куди усім смертям наперекір мав повернутися і друг, і йому пощастило побачити це повернення. Твоїм ім'ям освячує вечерю, протишу тост на твій підношу взір. Не трачу фраз, не марю, не химерю у тиші й тьмі твоїх священних гір. В траву гірку вкладу жовтавий сир і димне м'ясо щедро розчискрижу. І багрянистий
висмокчу інжир твоїх прапредків споконвічну їжу. Тоді вмочу шкуринку хліба свіжу в отеплений твоїм рядком чехир і раптом вгледжу, як в мегрельську хижу ти входиш всім смертям наперекір, нам несучи поезію і мир. Мені прихід твій не над дивовижу, бо в світ вернув ти, як в питомий двір. Уже в Києві Бажан віддав авторові цих рядків відредагований текст триптуху з невеличкою передмовою. До 70-річчя Чіковані він був надрукований в газеті «Літературулі Сакартвелло». Поет не раз зізнавався, що мріє написати про пережите. Найкраще сформулював він свій задум у листі до дружини друга покійного Заболоцького. І свою юність, і свою зрілість, і свою старість описати, як описати і тих величних і великих, чистих і добрих, змучених і працелюбних, котрих я зустрічав, і бачив, і відчував, і знав. Така робота, власне, вже була розпочата циклом поем «Уманські спогади», які знайшли своє продовження в серії чудових оповідей отої прозопоезії, як він їх називав, і які одразу привертали увагу читачів і критиків. Новиченко у статті «Сьогоднішній Бажан» наголошував, що спогади Миколи Платоновича – це проза високої проби, що писав поет, котрий володіє слухняним військом метафор і епітетів. Для прикладу, він наводить характеристику води в двох джерелах, з яких пив Бажан у Грузії, і тонко підмічає в них майже барокову гру тропів. Чиновниче життя, всі ці енциклопедії займають багато часу, а працю, задуману мною, не можна під час обідньої перерви написати. От і мучуся, бідкався поет Катерині Василівні Заболоцькій. Та ніщо не могла вже зашкодити думам і спогадам лягти на папері, стати оповіддю душі. Притаманний оптимізм не дозволяв поетові жити лише минулим. Отож, не зраджуючи юнацькому захопленню, він і в 70-ті роки не припиняв пропаганду поезії своїх грузинських друзів. З особливою симпатією ставився він до Каладзе, з яким поєднувала його дружба ще з 1930 року, коли той молодий директор театру Коте Марджанішвілі разом з прославленою трупою приїхав до Харкова. Бажан дивився спектакль за п'єсою Каладзе «Рогор». Як це було? П'єса була перекладена і видана українською мовою. Пізніше, як уже згадувалося, вони бачилися на декаді української літератури в Тбілісі. Далі зустрічі, листування, взаємні переклади, що стали традиційними, переросли в щирі взаємні симпатії. В останні роки життя доля завдала Каладзе важких ударів. Він поховав дружину Тамару Абакелію і єдиного сина Гульду, також талановитого скульптора і художника. На сторінках преси з'явилися поезії Каладзе, сповнені глибоких роздумів про життя і смерть, про високе призначення слова, про незнищенність добра і краси. Бажан знав про ці публікації –
і хотів видати їх окремою книжкою в Києві. Після переговорів з видавництвом «Радянський письменник» він доручив мені упорядкування збірки. Невдовзі поет потрапив у реанімацію. «Не знаю, чи застане вас ця листівка в Києві», – писав авторові цієї праці Микола Платонович наприкінці грудня 1977 року. «Чи ви будете вже в Грузії, які поклоніться від мене низьким земним поклоном? Я закінчив статтю про Каладзе, але книги здати не можу. З вини олійника, драча, та й з вашої вини, дорогий Раулю. Чи здали ви підрядники Платонові Воронькові? Чи зробили ви переклад вірша, присвяченого українським поетам? Прошу вас допомогти мені визначити дати таких віршів». Далі йде перелік. У статті про Тамару Абакелія ставив я уривок з вірша Каладзе про пам'ятник Лесі, але в грузинському тексті можна обійтись без нього. Як краще писати «Гульда» чи «Гоуда»? Пишіть мені додому. Передадуть. Ще раз щастя і добра. Ваш М. Бажан. В іншому листі Бажан писав: «З Каладзе я все, що зміг, зробив. Поправив переклад, над яким довелося посидіти. Передрукував вступ. Чекаю, коли Челачава, Олійник, Драч, Коротич виконують те, що обіцяли, отже й мусили зробити. Вірю, що чекатиму вже недовго. Напишіть мені, Раулю, листа з відповідями на ті питання, про які я вам у листівці писав, зокрема про дати написання тих або інших карлових поезій. Я трохи переробив статтю про Тамару, зокрема останню, 14-го сторінку. Зробив ще інші дрібніші уточнення. Надсилаю вам сторінки, де є ці важливі зміни. 5.1.1978 ваш Бажан». У книзі спогадів про Бажана є уривки з листів, які в той час поет надсилав своїй дружині, і в них також тривога за долю збірки Каладзе. Микола Платонович просить: «Подзвони Наташі, секретарки Бажана, в УРЕ. Чи приходив до неї Рауль Челачава? Чи передав підрядник Воронькові? Хоча не зможе тут статтю про Каладзе закінчити, на всяк випадок у цій палаті, але не втрачаю надію, що на початку січня статтю допишу. А молоді класики Іван Драч, Віталій Коротич, Ліно Костенко, Борис Олійник свої переклади з Каладзе мені здадуть. Попроси Івана, коли він приїде, хай всіх їх обдзвонить. Хворий то я хворий, але це не означає, що їм можна і далі зволікати з роботою». Збірка віршів Каладзе «Грузинські вежі» побачила світ у 1978 році і стала помітною подією в літературному житті столиці України. Треба сказати, що 70-ті роки в Грузії були позначені інтересом до творчості і самого Бажана, як з боку старшого, так і молодшого покоління. Особливо зворушив читачів вірш Абашидзе «Знов кличе Алазані». Ностальгійно-химерне видіння храмового свята Алавердоба, ніч у мурах білосніжного красення в Алазанській долині. Приїжджі з усіх кінців Грузії вже влаштовують величезне застілля, на якому з господарями залишилися імениті гості. Ось незрівнянний тамада Паоло Яшвілі підняв торічий ріг
і слово його, мов крило павича, розкрите неподалік, дивовижно танцює красуня Натовачнадзе. Пастернак з Леонідзе зійшлися з мудрим бражником Лухумі, героєм епосу Важапшавели. В огорожі Алеверді Бахус, усі присутні, наче поганці, відбувається священно дійство, поєднання в святі братерства душ поетичних. Автор Бажан солідарний з другом. Дружба для цього поняття дуже конкретне, яке завжди втілюється в конкретні дії. Тож поки б'ється серце, поки підвладне перо, він буде їй служити, як в молоді свої літа. Коли до запаморочення міг сидіти над рядками грузинських поетів, давніх і сучасних, останньою книжкою грузинського поета, над якою він працював, була збірка Башидзе «Вітри в долині Ріоні». Бути порядником, автором підрядників і деяких перекладів на прохання Бажана довелося знову мені. Збірка була підготовлена досить швидко. Драчо, Лійник та інші на цей раз здали переклади вчасно. Бажан запропонував включити до видання цикл «Палестино-Палестино». Він доповнив його голосом побіля Голгофи, написаним автором пізніше, і дуже важливим для розуміння філософської основи всього твору. Межеров, перекладач поеми на російську мову, наприклад, відмовився взятися за цю главу, побоюючись, що не зможе зануритись в ту творчу атмосферу, з якої уже вийшов. Бажан не побоявся, і, на щастя, чудово вписався в ритм і настрій свого давнього перекладу. Збірка «Вітри в долині Ріоні» відкривається передмовою Бажана «Незаспокоєність серця», де він згадує, як понад півстоліття тому познайомився з юним задирикуватим Іраклієм, котрий хоч і був тоді автором ще досить недосконалих віршів, та вже привертав увагу не лише ровесників, а й старшого покоління. Вагомими штрихами Бажан змальовує живий творчий портрет грузинського побратима і завершує свої роздуми про його поезію віршем «Сходження на Зедазені», написаним до 70-річчя з дня народження Абашидзе у 1979 році. Цей вірш «Спогад» завершив багаторічну бажанівську грузиніану. Він ніби символ його переможних сходжень на вершини грузинської поезії. Зедазені не зрівнятися своєю висотою з знаменитими вершинами Кавказу, та є в нього своя неповторна висота, освячена ім'ям великого Давида Гурамішвілі, прапороносця грузинсько-українського єднання. Це і надає йому особливої значущості. 23 листопада 1979 року, рівно через 4 роки, у цей день Бажана не стане. Абашидзе виповнилося 70 років. Бажан мав стати найпочеснішим гостем грузинського побратима, але знову про поїздку не могло бути й мови. Довідавшись, що я запрошений на ювілей поета і збираюся до Тбілісі,
Поет попросив зайти до нього в Оре. Там чекав конверт із запискою: «Дорогий Раулю, передаю вам вірш, присвячений Іракліїві, та два моїх переклади. Вони були досить для мене складні. Перегляньте критично. Може, треба щось виправити, з охотою це зроблю. Йдеться про вірші «Не вразь мене докором неправдовитим» та «Барвиста осінь». 23.10.1979, Бажан. Переклад «Сходження на Задезані», як своєрідне вітання Іраклію Абашидзе, було прочитано мною на ювілейному вечорі у Тбілісі. Перекладаючи витязя в тигровій шкурі Давітіані, готуючи антології та окремі збірки грузинських авторів, Бажан немало розмірковував над феноменом багатовікової грузинської літератури. Був самостійним, неординарним у своїх спостереженнях чи оцінках. Його літературознавчі статті, есе на грузинську тематику, позначені ґрунтовним знанням конкретного матеріалу, пристрасним, зацікавленим поглядом не тільки на окремий твір, а й на діалектичні, історичні, культурологічні процеси, що зумовили його появу. Бажан був свідком утвердження нової грузинської літератури. Усе, про що він писав і розмірковував, слід розглядати як результат глибокого проникнення в сутність предмета, його осмислення, що й накладало відбиток живої причетності автора. Бажан тривалий час залишався чи не єдиним з того покоління, що взяло на себе почесний тягар поштових коней освіти, перекладачів і популяризаторів грузинської поезії в Росії та в Україні. Вже пішли в життя Заболоцький, Тихонов, Антокольський, Тичина, Рильський, Малишко. Як мало лишилося друзів, написав якось Бажан Абашидзе. Грузинський поет, як сам зазначав, піддався сумній відвертості цих слів у своєму листі відповіді. Твій молодший брат, котрий вже переступив поріг шостого десятиліття, озираючись навколо, особливо в Грузії, також вже мало кого знаходить із тих старих друзів, з котрими ми були такі щасливі десятиліття назад. Український поет, нещодавно викликавши в другові невеселі роздуми, тепер заперечив йому: «Ні, Іраклію, ми не маємо права говорити так, адже скільки ще попереду радісного, щасливого, привабливого, адже є ще порох в порохівницях». Це не було самозаспокоєнням, пустотливим вихвалянням. Тривала найрізноманітніша робота від уре до читання добірок літературних новобранців, від перекладу Гальдерліна і Рільке до створення натхненних і чи не найкращих своїх рядків зі збірки Карби. Одночасно поет серйозно подумав і про видання оновленої та доповненої антології грузинської поезії. Без напруженого творчого ритму, без постійного подолання бар'єрів, Бажан не мислив свого існування. Важко не погодитися з Гончаром, котрий пише: «В історії грузинсько-українських літературних і мистецьких зв'язків праця Миколи Бажана – явище феноменальне, і як хотілося б, щоб ця його діяльність дістала гідне продовження. Завдяки Бажановим зусиллям маємо українські переклади грандіозних поем Шота Руставелі і Давида Гурамішвілі. Невтомно турував він дорогу на Україну численним творам сучасної грузинської літератури.
звершував це за покликанням серця, за стимулів справді братерських. Багаторічна самовіддана праця видатного поета у справі зближення та взаємозбагачення двох наших братніх культур так і просилася на екран. Він не заперечив, більше того порадив, на що саме варто звернути увагу у сценарії. На жаль, Бажанові не судилося взяти участь у зйомках. Група грузинських кінематографістів на чолі з режисером тбіліської кіностудії документальних фільмів Кирисалідзе приїхала до Києва в лютому 1983 року. Поет чекав їхнього приїзду, але напередодні несподівано потрапив до лікарні. Звідти він озвався теплим листом до Кирисалідзе, котрий хвилювався за долю картини. «О, як хочеться ще раз, хоча б на прощання, приїхати в улюблену Грузію, відвідати друзів, поклонитися священним для мене могилам. Я безмежно всім серцем, всім єством своїм вдячний Грузії, грузинському народу, грузинським друзям, грузинському слову, мистецтву, пісні, театру, кіно, всім тим скарбницям духу, в яких сяє безсмертний і великий геній грузинського народу». 19.04.1983. У цьому, чи не в останньому листі, надісланому в Грузію, Бажан наче сповідується в любові до грузинської землі, її народу, культури, які справді немало важили для нього. «Це невірно жити, смерті не ждучи собі всякчас», – пише Шета Руставелі. І хто, як не його знаменитий перекладач, мав знати цю істину, залишаючись майже останнім зі свого літературного покоління, Бажан продовжив боротьбу з недугом, працював. Письменник академік Абашидзе згадував: «Одного разу з моїми чудовими друзями Миколою Заболоцьким і Миколою Бажаном мова зайшла про службу. Як даремно ви втрачаєте дорогоцінний час на службі, коли б ті 6 чи 8 годин, котрі ви проводите в установі, витрачали вдома на творчість, хіба це не приносило б більше духовної та матеріальної користі?» — звернувся до нас Заболоцький. «Цим же ви обкрадаєте і самих себе, і літературу». «А вже ж», – з жалем сказав Бажан, – «справді так. Але я з юних літ звик до роботи, служби. Ця звичка перетворилася в потребу, і я не уявляю сидіння вдома цілий день без служби». Пізніше я відвідав Бажана в Києві, вже літнього і хворого. Дружина скаржилась, не слухається, не залишає роботу, а сил вже не вистачає. «Нічого не можу вдіяти. Пішовши з роботи, прискорю свою смерть», – пояснив мені Микола. Мало хто при житті Бажана знав, що він відмовився від включення його кандидатури на одержання Нобелівської премії з літератури за 1970 рік. Професор Гарвардського університету Пріцак вносив таку пропозицію до Нобелівського комітету Шведської академії, мотивуючи це тим, що як унікальний представник європейського експериментального стилю, він, Бажан, може багато чого запропонувати не тільки українському читачеві. Його поетика, що поєднує елементи неокласицизму з барочним неоромантизмом, дає змогу рідкісного проникнення в еволюцію нашого часу. Свою відмову Бажан мотивував тим, що його творчість на Заході мало знають, а професор Пріцак, як зазначає Костенко,
не був наполегливий у своїх заходах. Відмова від такої акції зайвий раз свідчить про високу вимогливість Божана до свого поетичного доробку. До останніх днів життя Бажан залишався творчо активним, писав власні поезії, перекладав, редагував. Він був переконаний, що літератури не можуть більше жити ізольовано одна від одної, рівно зберігаючи свою відрубність, а повинні підтримувати гармонійний зв'язок між собою і збагачуватись від взаємного контакту. Його особистий досвід показав, що інтенсивні творчі взаємини, цілеспрямована перекладацька і популяризаторська діяльність залишають помітний слід не тільки в житті самого митця, а й збагачують рідну літературу новими естетичними цінностями, новими темами, мотивами, образами. Розділ другий, мов два шаїрі поеми. Витязь в тигровій шкурі українською мовою. Серед найвидатніших творів багатовікової грузинської літератури поема Шударуставелі «Витязь в тигровій шкурі» посідає найперше місце. Увібравши вершини досягнення своїх попередників щодо Бажан напише «Чіковані», перекладаючи його Алішера Навої, «Ще дужче цінуєш те неповторне в Руставелі, що дали йому і західна, і східна культура, які чудово в ньому поєднані». Своїм гуманістичним змістом, життєствердними ідеалами, зверненням до людської гідності, думок і почуттів людини, «Витязь в тигровій шкурі» поклав початок грузинському ренесансу ще в XII столітті, значно раніше від божественної комедії Данте. За словами Бажана, живущі традиції народної поезії, збагачені досвідом гуманістичної філософії Заходу і барвистої поезії Сходу, лилися в строфи поеми про витязя в тигровій шкурі, зробивши її незрівнянною і нетлінною цінністю вселюдської культури. Твір став своєрідною біблією грузинського народу, його моральним кодексом і орієнтиром у духовному житті на всю подальшу історію. Руставелі в ті далекі часи зумів піднестись до висот речника взаєморозуміння між людьми різних національностей і віросповідань, рівноправ'я чоловіка і жінки, вірності в дружбі і коханні. Ні до, ні після Шударуставелі нікому з грузинських поетів не вдалося так віртуозно поєднати, злити, переплавити в одне ціле розум і почуття, шал і поміркованість, поетичну крилатість фрази з глибиною і вагомістю думки. Коли додати, що поема буквально рясніє метафорами, що в ній з витонченим музичним слухом підібрані алітерації та ритми, що мова твору напрочуд демократична, позбавлена манірності і архаїчності навіть для нас, сучасних читачів, то стане зрозуміло, чому Шударуставелі займає перше місце в пантеоні національних геніїв Грузії. «Витязь в тигровій шкурі», одначе, є для грузинського народу не лише найвизначнішим художнім твором, а й дзеркалом власної душі.
Поема міцно пов'язана з життям грузинського народу, самим його існуванням. Вона вдихнула в грузинський народ дух витривалості, врятувала його від історичних випробувань століть, коли над ним нависла небезпека національного духовного переродження. Незважаючи на те, що автор приніс дію на чужі, інколи вигадані землі, заселені арабами, індусами та іншими, ми безпомилково впізнаємо сучасну Руставелі Грузію. Її історичні перипетії, політичне тло країни в період найвищого злету її культури і державності. Наприклад, можна вказати на аналогію царя Ровестана з батьком цариці Тамар Георгієм III, котрий також за життя коронував єдину доньку. Є інші точки перетину художньої правди Руставелі з історичною правдою Грузії XII століття. Та це виходить за межі нашого дослідження. Поет демонструє широкі знання астрономічних, географічних, релігійних та міфологічних уявлень, поширених у XII столітті. Він добре розбирається у праві, військовому мистецтві, тваринному і рослинному світі. Завдяки універсальній освіті, великому поетичному хисту, автор поеми змальовує масштабну панораму соціально-політичного життя середньовічної держави, відтворює визначні постулати античної та візантійської філософії, тогочасні етичні та естетичні погляди. Палкий заклик поета до творення добра, протистояння злу, благородстві і чесності у діях та вчинках, звернений не тільки до його співвітчизників, а й до всього людства. Заклик цей не втратив своєї актуальності і сьогодні. Мрія поета-гуманіста про людину досконалу фізично і духовно, про світ повний злагоди і доброчинства – на жаль, лишається мрією і для далеких нащадків. Тому витязь в тигровій шкурі досі викликає жвавий інтерес у читачів і дослідників різних держав. Він перекладений майже всіма мовами цивілізованого світу. Сприйняття поеми полегшує її захоплюючий сюжет, гідний кращих авантюрних романів. Пригоди трьох відданих один одному витязів, їхня боротьба за досягнення своїх благородних намірів проходить перед очима, наче автор знайомий з таємницями кіномонтажу. Водночас витязь в тигровій шкурі привертає увагу особливим інтересом до дійсності, реалістичним відтворенням людських переживань. Втім, підкреслюючи реалізм поеми, не слід забувати про націленість сучасної медієвістики на символічні та алегоричні інтерпретації середньовічних творів. Для їх правильного розуміння необхідно відновити всі функції і коди, всі енігми, що були характерні для відповідної епохи. У цьому контексті витязь в тигровій шкурі не є винятком. У руствелологічній літературі існує думка Медашвілі, Гомсішвілі, Гамсахурдія та інші, яка знаходить все глибше обґрунтування, що витязь в тигровій шкурі – велика розгорнута алегорія про боротьбу добра і зла. Цей основний мотив поеми бере початок у першому світовому епосі «Гільгамеш», де зіткнення двох протилежних сил, персоніфіковані в самому Гільгамеші та драконі Хумбабі. Цей же мотив простежується і в двобої святого Георгія з драконом, що, можливо, знайшло своє відображення в боротьбі Таріела з левами та тиграми. Якщо прийняти цю версію, то слід вважати невипадковим руставелівський розподіл світу на благородних лицарів, мудрих і справедливих царів, вірних підданих з одного боку
і піратів, розбійників, каджів з іншого, котрі йдуть на герць один проти одного. На думку Гамсахурдія, і вона, мені здається, ймовірною, витязь в тигровій шкурі є біблійною моделлю падіння душі, а потім шляхом ініціації її піднесення до небес, тобто повернення в своє божественне лоно. На такому філософському підґрунті будувались, як правило, всі світські чи агіографічні твори середньовіччя. Зрозуміло, що в художній системі Роставелівського твору ця модель осмислена і розгорнута по-своєму. На відміну від Кретьєна де Труа, Ніколь де Мержевілля, Вольфрама фон Ешенбаха та інших середньовічних авторів, котрі дають ключ до розуміння власних алегорій, розгортаючи сюжети на тлі військових конфліктів, Роставелі акцентує боротьбу внутрішніх душевних сил героїв. Свої алегорічні оповіді він надає настільки реалістичної форми, що важко запідозрити існування ще іншого плану. Оскільки поетична символіка Роставелі, його художні образи і картини складаються із слів, що виражають конкретні речі, а художня абстракція досягається через реалістичне відображення природних сил людини, стану і дій, складається враження, ніби автор прагне передати лише захоплюючу земну історію чарівних закоханих пар. Примітка. Варто наголосити на тій суттєвій різниці, що існує між любовними концепціями витязя в тигровій шкурі та західною куртуазною літературою. Якщо у лицарських романах середньовічної Європи фігурують заміжні жінки, кохання до яких ґрунтується на розумінні адюльтера, то витязь в тигровій шкурі оспівує піднесену закоханість до незайманої дівчини, що стає основою шлюбного союзу. Щоправда, сам автор у вступі освічується в коханні цариці Тамар, заміжній жінці. Однак піднесене роставелівське кохання відрізняється від сексуальних домагань і прагнень трубадурів. Насправді ж, як слушно зауважує Метелинський, персонажі події і ситуації середньовічних романів насамперед мають символічний, знаковий характер. І Роставелі тут також не виняток. У своїй поемі він ставить за мету створення не соціального полотна, хоча й широко використовує тло саме соціального, економічного та політичного життя, а художнє відображення власних філософських та етичних концепцій. При такому трактуванні авторського задуму декодування тексту витязя в тигровій шкурі можливе лише тим художнім ключем, яким добре володів середньовічний читач, який, на жаль, майже невідомий читачеві сучасному. Існування двох Роставелі, одного для спеціалістів, в якому науково з'ясовано специфіку і призначення образної мови поеми, і другого для читацького загалу, що бачить в його поемі лише красиву казку, поставила Бажана перед найскладнішим творчим завданням – у блискучій віршованій формі передати насичену символами та філософськими роздумами вражаючу ліродраматичну історію, викликану фантазією Шата Роставелі. Добре розуміючи, що витязь в тигровій шкурі не тільки чарівна казка, він писав: «Значущий документ доби, глибоке джерело для вивчення її ідеології, блискучий пам'ятник умілості, високий художній доробок тих давніх віків, поема ця не втратила своєї ваги по сей день, бо творець її є творцем світового скарбу в місцевій краєвій оздобі».
Так, Бажан бачив чимало реальних ускладнень на шляху створення адекватного першотворобі емоційно-естетичного світу і тверезо оцінював ситуацію. По-перше, на його думку, 16-складовий вірш Шаїрі не вдається відтворити достоту в українському віршуванні. По-друге, він вважає, що не дуже багатий словник дактилічних рим українською мовою змушує утримуватися від варіації дактилічного та жіночого римування, що їх з перевагою дактилічних рим так блискуче використовує Руставелі. Третім бар'єром на шляху досконалого відтворення всіх достоїнств оригіналу Бажану здаються темні місця поеми, які ще не розшифровані фахівцями і не мають єдиного прочитання, адже серед майже 160 рукописів витязя немає жодного авторського, яке був би вільний від сваволі інтерполяторів. Була ще одна вагома перешкода – відсутність зразкового перекладу іншими мовами, на які можна було б рівнятися. Після тривалих експериментів перекладач дійшов висновку, що Руставелівському шаїрі в найбільшій мірі відповідає восьмистопний трохей, а ще більше чотирьохстопний пеон. Тому й узявся перекладати з певною тенденцією розбиття його часом на трохеї. Що ж до темних місць, то він обирає ті їхні тлумачення, які найбільш поширені в народі. Ці свої теоретичні міркування Бажан виклав у короткій передмові до першої публікації вступних катренів «Витязя в тигровій шкурі» в журналі «Червоний шлях». Цікаво, що прізвище поета тут подається в досить незвичній орфографії – Руставеллі. А назва поеми перекладається як «Левень у барсовій шкурі». В оригіналі, до речі, йдеться саме про барса, якого пізніше в українському та російському перекладах чомусь витіснив тигр. Бальмонтівський переклад, виданий 1933 року в Парижі, так і називався «Насящий барсову шкуру». Серед руствелологів – існує думка, що пролог, написаний автором після створення поеми, так вважає, наприклад, Інго Роква, це своєрідне пояснення свого арс поетіка, а також своїх естетичних та філософських поглядів. Бажана ніби надихала руставелівська сентенція, висловлена у вступі. Як коня випробовує довгий шлях, пруткий біг, гравця в м'яч, поле, влучний змах і спритний удар, так само поета, вміння складати довгі вірші та вміння замовкнути, коли бесіда ускладнюється і вірш починає вичерпуватися. Придивіться до поета і його віршування тоді, коли він не впорається зі словом і бідніє вірш. Чи не коротить він картавельську грузинську мову, чи не стане малослівним, чи зможе спритно вдарить кийком і виявити велику звитягу? У першому варіанті це місце в перекладі звучало так. Для коня найкраща проба – путь важка крізь гори і луки. Сила я спитує влучність, сила змаху і льотопуки. Вірші довгі та широкі – спит поетової штуки. Довгомова всіх втомляє, в'яне бесіда з докуки. Лиш поет являє завше вміння творче і слово гідне. Так сила й ударом влучним діло звершує побідне. Хай вже сказано багато, річ поетова не зблідне,
і не стихне, не змаліє річ картвельська, слово рідне. Бажана явно не задовольнив художній рівень цього перекладу, і коли в журналі «Молодняк» він почав друкувати повний текст поеми, виступ постав перед читачем у цілком оновленому вигляді. Цитовані строфи там були відредаговані таким чином. «Для коня найкраща проба – довга путь крізь гори і луки. Сила час питує злучність, сила змаху – летопуки. А поет повинен вірші, наче кони, взяти в руки. От коли розмова в'яне, вірш занидіє з докуки. Ви пригляньте до поета, чи почати вірш не зблідне, чи не стихне, не змаліє річ картвельська слово рідне, чи він мови не вкоротить, чи не стане слово бідне, чи, мов, спритний грач ударом діло він звершить побідне. Путь важку перекладач справедливо замінив на довгу путь. Силая виправив на силача, удосконалив третій та четвертий рядки першої строфи. Очевидна текстуальна близькість оригіналу рядків другого чотиріряддя. Його початок, що, власне, належав більше перекладачеві, та ще й висловлювався у категоричній формі, набув чіткості у вислові думки. Річ картвельська – слово рідне. З кінця Катрена примістилося на своє законне місце у другому рядку. З'явився і спритний грач, відсутній у червоному шляху. Експеримент не закінчився на цьому. Перед виходом витязя в тигровій шкурі окремою книжкою вступ ще раз був надрукований і знову з відчутними правками. Замість силача спитує влучність, сила змаху летопуки, читаємо, для грача у м'яч є спитом влучний змах і летопуки. Очевидна трансформація. Силай силач грав у м'яч. Останній якраз відтворює те, про що йдеться в творі Руставелі. Спритний грач замінено точнішим грач меткий. До того ж, у текст вплетено грузинське слово чогані, щоправда, ціною виноски. Крок цей виправданий, бо він вносить ясність, про якого саме грача мовиться. Руставелі має на увазі учасника змагання з кінного спорту – цхенбурті, коли вершники грають у м'яча спеціальними кийками – чогані. Деякі місця аналізованих катренів перекладачем редагувалися і далі. У виданні 1957 року, наприклад, фраза «довга путь крізь гори і луки» перетворилася в словосполучення «довгий безупинний шлях», тобто максимально наближена до першотвору. Досить сумнівне «летопуки» замінено влучним змахом, також авторським висловом. Зникло порівняння, що не відповідало оригіналу, наче коней брати в руки. Перекладач тут добрався до суті, відкинувши від себеньки. У рядках для поета вірш просторий, де б він мав розгін в словах, якщо сила слів змаліла і ослабши вірш зачах, досягнуто простоти і лаконічності думки, дещо розмитої в попередніх спробах. Ліквідовано і нехарактерний для цього катрена повтор сполучника «чи». Відмова від нього дозволила адекватно відтворити оригінал. Придивіться до поета вмить, як вірш у нього зблідне, і почне кульгати трохи річ картвельська слово рідне. Він відступить від розгону й уміння явить гідне, вправно діючи чоганом, діло завершить подібне.
Здавалося б, досягнута межа можливого. Чого ще прагнути? Та Бажан знову вдається до вдосконалення перекладу. У подальших перевиданнях поеми «І почне кульгати» трохи виправлено на «І почне тоді кульгати». Замінити прислівник «трохи» на «тоді» ніби дрібничка. Однак для витонченого поетичного слуху небайдуже стилістичні нюанси, від яких певною мірою залежить філігранність перекладу. Бажана вельми турбувало, що під його пером не почала кульгати річ українська. Переклад вступу підтверджує якнайкращим чином цю стурбованість. Його перший варіант був перероблений повністю, вірніше, перекладений заново. У статті «Труднощі перекладу витязя в тигровій шкурі», видрукованій у першому номері газети «Літературу лі Сакартвелло» за 1937 рік, Бажан писав: «У 1933 році я осмілився і опублікував вступні строфи поеми, де в основному були намічені ті принципи перекладу, які хотів покласти в основу своєї роботи. У нинішній редакції всі ці строфи повністю перероблені, бо поміркована допомога грузинських руствелологів, у першу чергу Йорданіашвілі, Чичінадзе, дала мені змогу глибоко вивчити і засвоїти ті принципи, на які я повинен спиратися в своїй роботі». Бажан справді дав нове прочитання вступу, не залишивши в ньому майже жодного рядка у первісному вигляді, замінивши спочатку до кінця всі рими. Через 2 місяці вже в українській пресі він зазначав: «Цей уривок не міг задовольняти мене як перекладача. В ньому не були знайдені ще шляхи для подолання тих труднощів, які виникають перед кожним перекладачем геніальної поеми. А труднощі ці величезні, адже ж дивовижна майстерність форми, мовні багатства, розкішне звукописьмо поеми, я не міг і мріяти всі ці елементи відтворити у своєму перекладі». Так, Бажан бачив недоліки власної спроби і реально їх оцінював. Однак він мобілізував весь свій творчий потенціал, аби подолати справді непрості перешкоди і домогтися успіху. Простежимо, як це відбувалося. Руставелі починає свою поему з опису власного розуміння будови Всесвіту і в проханнях до Бога, який створив образ кожного тіла, підтримати, дати силу побороти сатану, додати пристрасті закоханим, що не згасне до смерті, полегшити тягар гріхів, які ми понесемо з собою на той світ. У публікації «В червоному шляху» маємо: «Той, що Всесвіт сотворивши перед вічним повелінням, надихнувши дух небесний в душі вибраним створінням, укриває землю пишно різнобарвним він цвітінням, владарів нам посилає зликом Божим і нетлінним. Боже творче всемогутній всіх земних речей і плоті, сатану дай подолати, дай диявола збороти, дай любові спрагу вічну, мислі чистої доброти, щоб безсмертя потойбічне не поніс гріхів бредоти». У «Молодняку» ці катрини звучать так: «Той, що силою своєю звів небесну височінь, що високим горним духом сповнив душі сотворінь, він ці землі многобарвні дав для людських володінь, він царів настановляє, як свою подобу і тінь. Ти, єдиний Боже, твориш кожен образ, кожну твердь, щоб диявола збороти, сил пролий мені ущерть.
ти закоханих бажання в нас на все життя потвердь. Полегши тягар гріховний, що могутніший за смерть. Перш ніж зіставити ці два варіанти, скажемо про основну відмінність між ними, що впадає в око відразу. Це розмір. У першому випадку маємо 16-складовий вірш, що, власне, є адекватом шаїрі, в другому ж 15-складовий. Виходить, перекладач відступив від першотвору, порушив його ритмічний малюнок. Ні, він зробив дуже важливий принциповий крок до всебічного відтворення цього малюнка. Справа в тім, що шата розставили в межах одного розміру, 16 складів у рядку, використовує два види шаїрі – високий і низький, і досягає він цього шляхом широкого використання ритмічної інверсії. Високий шаїрі має двоскладову риму, а низький – трискладову, інверсовану. Оскільки ритм грузинського вірша залежить від закономірного чергування наголошених і ненаголошених складів у рядку, то зміна інтонації тексту забезпечується вживанням відповідних рим. Академік Нуцубідзе вказує на досить сильний вплив на витязя в тигровій шкурі народної просодії, зокрема метричної архектоніки такту розміру. Це стосується також поліфонічності і народного контрапункту, які спостерігаються в грузинських народних піснях. Бажанові хотілося зберегти цю особливість першотвору, аби уникнути монотонності, показати гнучкість і співучість роставелівських катренів. Прецеденту передачі високого і низького шаїрі ще не було. Бальмонт, як і Цагарелі, вдався до перехресних рим у строфі. Щодо Нуцубідзе та Заболоцького, то їхні роботи з'явилися пізніше. Тому Бажан мав пріоритет експериментатора, котрий вперше спробував імітувати високий та низький шаїрі, наслідуючи ритміко-інтонаційну будову витязя в тигровій шкурі. За його словами, цей експеримент відбувався таким чином. Я вирішив у своєму перекладі відбити чергування двох розмірів, двох метрів, високого та низького шаїрі. Мені здавалося, що чергування двох розмірів в українському перекладі дасть змогу читачеві хоч трохи відчути злити в одну строгу гармонію музично-ритмічне розмаїття. Для передачі чергування низького та високого шаїрі я спробував чергувати ямбічні та хореїчні строфи. Ямб з чоловічими римами давав змогу зберегти 16-складовий рядок, але після низки спроб переконався, що поєднання в усій поемі ямба та хорея з метою гармонійного звучання зробило б вірше надмірно. Передачі душевного стану персонажів і звихрювати ритм, описуючи стрімкі події, бої, полювання тощо. Коли експеримент увінчався успіхом і переклад уже мав вийти друком, Бажан додатково роз'яснював, поставивши собі за завдання якнайточніше відтворити зміст поеми та в межах тих можливостей, які дає українська мова і український вірш,
відтворити і особливості руставелівської поетики, я мусив знайти шляхи до переборення цілої низки вельми серйозних труднощів. Насамперед, скажімо, розмір. Яким розміром та якою строфою перекладати? Високий Шаїрі має риму жіночу, низький – риму дактилічну. Чоловічої рими, як мало властивої грузинській поетиці, він зовсім не вживав. Зробивши кілька спроб, я вирішив одмовитися від дактилічної рими. Рими української мови не мають великої кількості дактилічних. Для такої широкої поеми їх тим паче не вистачило б. Вдаватися ж заради рими в поетичне крутійство і офірувати змістом я не хотів. Отже, не без болю, але змінив дактилічну риму чоловічою, як притаманнішою нашій мові, хоч і невластивою мові грузинській. Катерину зберіг і зміну двох розмірів. Далі Бажан розповідає, що в наближенні до оригіналу йому допоміг досвід інших перекладачів, врахування їхніх хиб. Тепер, після цього екскурсу, легко здогадатися, що переклад, видрукований у червоному шляху, здійснено низьким Шаїрі, а переклад, що з'явився в Молодняку, є вдалою імітацією Шаїрі Високого. По всьому тексту поеми чітко простежується ритмічне чергування, що зобов'язує перекладача, врахувавши це, кожен катрен відтворювати відповідним Шаїрі. Бажан ще не дійшов до такої конкретики, вона з'явиться згодом у перевиданнях перекладу, хоча принципове рішення прийнято. Щодо цитованих катренів, то вони в оригіналі якраз виконані низьким Шаїрі, тобто перший варіант у цьому розумінні точніший, однак суттєві зміни текстуального та мовно-стилістичного плану свідчать про наполегливу роботу Бажана над удосконаленням свого перекладу. Дієприслівникові звороти він замінив складнопідрядними реченнями, дещо розвантажив текст від пишнослів'я, чим полегшив сприйняття його змісту. Звернення «Боже, творче всемогутній» замінено Руставелівським «Ти єдиний Боже». В оригіналі дослівно «О, єдиний Боже». Знову-таки майже тавтологічний рядок «Сатану дай подолати, дай диявола збороти», наближений до першотвору, насичений його змістом. «Щоб диявола збороти, сил пролий мені ущерть». В результаті цієї зміни відпала потреба триразово повторювати дієслово «дай». Чужі для Руставелі безсмерті потойбічне та гріхів бредоти поступилося місцем стрункішому і за змістом, і за формою рядку «Полегший тягар гріховний, що могутніший за смерть». У публікації в літературній газеті та в першому виданні поеми повторюється редакція уривку з Молодняка, а в подальших перевиданнях ми спостерігаємо сліди невсипущих діянь Бажанових. Перший катрен вже переведений на низький Шаїрі, тобто замінені рими, внесені в текст відповідні корективи. Так у виданні 1983 року читаємо: «Той, що силою своєю сотворив будову світу, вклав усі живі створіння, душу з духом неба злиту, він нам, людям, дав цю землю многобарвну, повну цвіту, дав царям свою подобу величаву і гордовиту. Ти, єдиний Боже, твориш в світі образ тіл усіх, дай же сил, щоб я у битві з сатаною не знеміг, сповни прагненням міжнура до останніх днів своїх, і коли прийду до тебе –
полегши тяжкий мій гріх. Початковий рядок тут більше відповідає грузинському тексту. Той, що сотворив Всесвіт силою своєю могутньою. І хоча попередна варіація також дуже поетична, перевагу слід віддати останній редакції, бо в ній поетичність і текстуальна точність поєднуються. Аж надто загальне «душі сотворінь» відповідно до Руставелі конкретизовано як «душі всіх живих створінь», а «високий горний дух» як «дух неба». Так само доречне уточнення «нам, людям» у виданні 1957 року читаємо «людям він віддав». Перекладом з власного перекладу можна назвати філігранну стилістичну операцію, внаслідок якої закоханих бажання перетворилося на прагнення Міджнура, закоханого, а на все життя до останніх днів своїх. Зміст майже не змінився, однак тут інший лексичний стрій, інша емоційна тональність, створена і колоритним словом «міджнур», наповнили рядок первозданним трепетом. Завдяки довірливо молитовній інтонації, народній метафорі, і коли прийде до тебе, те саме можна сказати і про заключний рядок другого Катрена. «Від небесного Бога Руставелі приходить до земних своїх владик, цариці Тамар та її чоловіка Давида Сослані, розмірковуючи, як мені насмілитись возвести їм хвалу. Чи бажан переплутав, чи автор підрядника, Намарадзе, якому в передмові складається подяка, не догледів. Та вийшло так, що Давид Сослані зник у перекладі. А лев, якому личить спис, щит і меч, став львицею, тобто дві особи злилися в одну – Тамар. Таким чином, переклад викривляв першотвір. Львиці, світлий меч, рештунок, стріл її, меткі удари, коси, як бурштини чорні, і лиця чудесні чари, сяйво сонячної цариці звити славою над хмари. Ні, не годен я вславляти велич і красу Тамари. Цей недолік усунено перекладачем у молодніківській публікації. Тут уже окремо і лев, і сонце царственне Тамари. Лева щит, і спис разючий, і меча твердий булат, сонце царственне Тамари, щік рубіни, кіс агат, не наважуся достойно їй хвалу я скласти влад, споглядать її для мене найсолодша із принад. Бажан ще раз відредагував текст для книжки, зібравши для Лева епітет «владний». Замість відсутнього в оригіналі твердого булату ввів щит. Щоправда, щік рубіни, кіс агат, що точно відповідали авторській характеристиці, чомусь поступилися «лало світлого ланит». Вийшло «Лева владного, що гідно носить спис разючий щит, меч Тамар цариці сонця, лала світлого ланит, чи його посмію славить, чи складу пісенний спит, мед вкушать не так солодко, як в його вдивлятись вид». В остаточній редакції строфа знову зазнала деяких змін. Меч зайняв своє місце, випав зайвий прикметник разючий, і таким чином виструнчився логічний ряд. Лева владного, що гідно носить спис і меч і щит, лала світлого ланит, змінив світлий лал, її ланит.
Двояке запитання, чи його посмію славить, не передбачає чіткої відповіді, тому й було конкретизоване. Чи посмію їх вславляти? Їх, тобто Давида Сослані, царицю Тамар. Звідси і множина, їхній вид. У перекладі Катрен утвердився тільки в четвертому варіанті. Лева владного, що гідно носить спис і меч і щит, і Тамар, царицю сонце, світлий вал її ланит. Чи посмію їх славляти, чи складу пісенний спит, як солодкий мед вкушати, так вдивлятись в їхній вид. Порівняння усіх публікацій в пресі та окремих видань «Витязя в тигровій шкурі» українською мовою переконує нас у довготривалій праці Божина над удосконаленням власного перекладу. Кожне перевидання – то нова його редакція, результат активного саморедагування. Наведемо ще кілька прикладів. «Чорний шлях». «Починаємо ж величання, сльози ронячи криваві, і берім слова виборні, що велебні служать славі. Каламар з загату і пера, кришталеві та хупаві. Хай же в серце влучить пісня, наче спис у злій забаві». Молодняк. «Так оспівуємо ж Тамару, струм лючий кривавих сліз, для хвали їй, що найліпші я слова свої приніс. Каламар озер агати, замість пер комиш проріс. Хто мій спів почує, того пісня влучить, наче спис». Видання 1937 року. «Про Тамар тепер співаймо, лиймо ключ кривавих сліз. Я колись виборні оди їй на славу вже приніс. Гішер плес я взяв чорнилом, а комиш калямом стис. Хто мій спів почує, того пісня влучить, наче спис». Видання 1983 року. Відредаговано лише останній рядок. «Серце тих, що спів мій чують, пісня влучить, наче спис». Еволюцію перекладу, наближення його до першого твору, спостерігаємо, зіставляючи з ним процитовані зразки. Руставелі дослівно пише так: «Оспівуймо царицю Тамар, проливаючи кроваві сльози. Я й раніше співав їй оду, складену від душі, пристойно складену. Чорнилом слугувало мені гішерове озеро, пером тремтячий комиш. Серце того, хто почує мій спів, проткне разючий спис». У публікації «В червоному шляху» в першому ж рядку відсутній адресат величання, тобто цариця Тамар. Позбавлений конкретики та чіткості і другий рядок. Хоча каламар і натякає на чорнило, все одно порівняння неточне, бо йдеться про агатове чи гішерове озеро. І вже зовсім віддалені від тремтячого комиша пера кришталеві та хупаві. І зрештою незрозуміло, кому має влучити в серце пісня і кому вона та пісня належить. У публікації «Молодняка» деякі із зазначених вад вже виправлені. Зокрема, названо «Тамар», розтлумачено, задля чиєї хвали приносив автор свої найліпші слова, згадано і про озеро. Щоправда, знову в невдалому контексті. Адже не каламар озера Гати, а навпаки Агатове озеро. З'явилося і порівняння пера з комишом. І нарешті читач довідується, в кого влучить, наче списом, поетова пісня. У виданні 1937 року внесені подальші редакційні правки.
Уточнюється, що царицю Тамар автор колись уже оспів. Руставелі пише, по Аравії видав наказ великий володар арабів. Мою Тінатін царицею посадовив я, її батько. Хай одарить вона усіх, як світлосяйне сонце. Приходьте, дивіться усі, хто вихваляє та вславляє її. Молодняк. І наказ царя арабів по Аравії всій лине. Віддаю вам на царицю я дочку свою єдину, щоб вона, мов сонце красне, осявала цю країну. Всі приходьте і дивіться, і славословте Тінатіну. Видання 1937 року. Всю Аравію владика сповістив про обітницю. Я дочку свою єдину віддаю вам за царицю. Хай вона осяє сонцем наші землі і столицю. Всі приходьте, прославляйте Тінатін, прекрасну лицю. Видання 1983 року. Воля владаря арабів рознеслась по всій країні. Віддаю над вами владу я дочці своїй єдиній. Хай вона заріє сонцем кожній, що прийде людині. Всі до нас збирайтесь, будьмо Тінатін вславляти нині. У порівнянні з молодняківською публікацією Бажан удосконалив переклад. Царя він замінив на владику, що значно ближче до авторського «Великий володар», а сонце красне – слов'янський фольклорний образ трансформував на вираз «осяє сонце». Виправив перекладач і неправильно вжиту форму жіночого імення Тінатіну на правильну Тінатін. Водночас рима змусила його розшифрувати країну як наші землі і столицю, що і багатослівне, і менш вдале. В остаточній редакції вислів «владика», ще більше наблизившись до першотвору, замінено «владарем арабів». Аравія перетворилася просто в країну, що по контексту означає те ж саме. Набув чіткості і третій рядок – «сіяння сонця», тобто «титаніт», тут, як і в оригіналі, спрямоване не на країну, а на наші землі і столицю, а на конкретних людей, які будуть вславляти новоявлену царицю. Перекладач застосував цілком нові рими, що було зумовлено смисловими та стильовими правками всього Катрену. Саме з таких причин значно видозмінився і цей Катрен у публікації «Молодняка». Автанділ і цар на коні сіли гнатися за левом. Він же їхав, меч хитався понад клубом огиревим. І лице його, мов сонце, грало променями мревом. Він побачив, що женеться цар із почетом царевим. Сіли на коней цар і Автанділ, щоб переслідувати витязя, той величавий, гордий, їде, погойдуючись станом, кінь його схожий на мирані, сонцем стелиться по полю, він помітив, що й цар узяв участь у погоні. Якщо у першому рядку перекладач досяг майже цілковитої тотожності з першотвором, він, на відміну від автора,
вжив порівняння до образу витязя як лев, то далі йому це не вдалося. У нього замість стану чомусь розгойдується меч, та ще й понад клубом огиревим. Порівняння ж треба гадати того огиря з крилатим конем Мирані випало зовсім. І сонцем порівнюється обличчя витязя, чого в Руставелі нема. Не вдалося уникнути і тавтології «цар із почутом царевим». Унаслідок переосмислення перекладачем змісту і відповідних тропів строфа набула такого вигляду. І тоді за ним помчали Автанділ і Ростиван. Він же гордо їхав далі, коливався юний стан, гнався кінь Мирані чорний і встилявся сяйвом лан. Витязь бачив, що женеться цар за ним, щоб взяти в бран. Бажано успішно ліквідував недоліки попереднього варіанту і з максимальною точністю відтворив усі художні особливості першотвору. Тут уже коливається саме стан юного витязя. Кінь схожий на Мирані, сяйвом встиляється лан, тобто кожне порівняння чи метафора в житті доречно, без перекручень. Докорінно переробив Бажан і цей переклад строфи з публікації в журналі «Молодняк», де йдеться про розмову Автанділа зі своїм слугою Шермадіном. «Я служу, по-перше, князю і служитиму чим душ, адже відданість владиці – то закон шляхетних душ, а по-друге, діву владну я, вернувшись, обійму ж. Бід юнак не уникає, а зустрічає їх як муж. По-перше, я васал, я повинен служити владареві. Треба зберігати відданість царям, нам, васалам, слід діяти, як личить васалам. По-друге, вона погасила вогонь і не спопиляє моє серце. Людина не повинна здригнутися перед бідою, а повинна зустріти її мужньо. До 1966 року ця строфа друкувалася без змін, аж поки Бажан не запропонував нову її редакцію. «Так, по-перше, владареві появлю я службу сталу, бо коритися цареві личить вірному васалу, а по-друге, ця красуня серце визволить от палу, випроби зламать не можуть мужа волю витривалу». Тут уже враховано, що Автанділ мав на увазі не князя, а патрона, тобто володаря, що епітет «шляхетні душі» не є точним визначенням характеру васала, надто смілива заява закоханого витязя про обійми із дівою владною, замінена рядком, наближеним до оригіналу, досягнута афористичної чіткості в останньому рядку. Руставелі підказував Бажанові: «Поезія, віршарство, споконвіку одна з галузей мудрості. Божественне в ній слід осягати божественно. Той, хто осягає, матиме велику користь. І тут насолоджуватиметься гідний чоловік, що сприймає її. Довге слово мовиться стисло, тим і хороша поезія». Осягнення божественного відбувалося поступово. З поетапним подоланням смислових відхилень, мовно-стилістичних огріхів. Червоний шлях. Віршування споконвіку є при мудрості річище. Чути в висловах побожних божества веління вище. Сміють лише ті, котрим знані прагнення найвищі. Мови людської розтяглість вірш у слові стислім нищить. Що тут Бажана не задовольняло,
дає відповідь публікація в «Молодняку». «Віршування споконвіку мудрих дум галуздя гоже. Людям корисно, побожно віщування слухать Боже, і тоді в натхненних душах втіха й радість переможе. Добрий вірш, бо довгу мову викладати стисло може». Поступ очевидний. Текст розвантажений від зайвини типу «Річище чути в висловах побожних, котрим мови людської розтяглість». Набагато чіткіше проступає авторська думка. Для книжки ще раз був відредагований останній рядок. «Тим вірш добрий, що він стисло довгу мову викласть може». У виданні 1957 року Катрен знову зазнав деяких змін. «Царство мудрості од віку віршування зветься гоже. Добре людям, що побожно в пісні чують Слово Боже, бо тоді в їх душах радість неодмінно переможе. Тим вірш добрий, що він стисло викласти річ довго може». Тут досяг максимальної адекватності початок. І саме за рахунок відмови від доданих раніше слів «натхнення» та «втіха» лаконічнішим став третій рядок. Заміна словосполучення «довгої мови» на «довгу річ» також пішла на користь стилістичної вправності. А от людям корисно, що більше відповідало оригіналу, в другому рядку зазвучало як «добре людям». Бажан поновив старий варіант з подальшою правкою. «Людям корисно у вірші зачувати Слово Боже». Руставелій розрізняє три види поетів, і кожному з них дає влучну характеристику. По-перше, поетом не звуть того, хто склав один-два вірші. Хай не уявляє він себе рівнею хорошим поетом. Інший скаже одну-дві бліді і розрізнені фрази, але все ж доводить моє краще. І бундючиться, мов мул. Цю думку автора Бажан одразу вільно і переконливо втілив у своєму перекладі і більше не повертався до її шліфовки. Катрен в усіх виданнях утвердився в першому ж варіанті як цілком адекватний оригіналу. «Не зовіть того поетом, хто би падком ненавмисне кілька слів пустих нікчемних у нудного вірша втисне. Хоч і пнеться до поетів, хоч бундючиться він злісне, хоч немов той мул гвалтує, ти найкраще, власне, пісне». Вивчаючи російський переклад Петренка, я звернув увагу на те, що і йому перші чотири ряддя давалися з великими труднощами. Та період адаптації пройшов досить швидко, ще при перекладі вступу. Певно, мобілізував сам зміст Катренів, де якраз мовиться про поетичне мистецтво, віртуозне володіння рідною мовою. Перекладати незграбно означало б впасти в пародійну ситуацію. Бажан, як і Петренко, не допустився цього. Увірвавши у власні сили, він і далі бездоганно відтворює руставелівські роздуми. «Є такі, але й інакших знаю вершників багато, що негодні слів добрати із разючого булата. Це мисливці недолугі, їх стріла легка й щербата, непридатна бити звіра, поціляє в звірінята». Другі дрібні вірші – доля дрібних віршарів, нездатних вдосконалювати слово, що пронизує серце. Я порівнюю їх з молодим мисливцем, з невдалим луком,
котрі не можуть вбити крупного звіра і мають звичку вбивати дрібну дичину. Уже тоді, коли Бажан вирішив перекласти витязя в тигрові шкурі, було ясно, що поціляє він не в звірят. Руставелі попереджав: тільки в ширших, довгих творах визначаються поети. Поетом не звуть того, хто не зможе створити нічого крупного. У молодняку цей рядок трохи відредаговано. Лиш в значних широких творах визначаються поети. Згодом епітет «широких» замінено на «великих». Саме цим гаслом керувався Бажан, працюючи над перекладом Руставелі. І утвердився таки як видатний майстер поетичного перекладу. Він довів, що володіє просторим віршем, що розгін в словах може витримати, що здатний діло завершити. Автор «Витязя в тигровій шкурі» виступає проповідником звільненої від хіті любові, яка очищає людську душу, звеличує її. Руставелі вважає, що кохання – справа небесна, що на його крилах можна злетіти в захмар'я та разом з тим зіткнутися із багатьма незгодами. Це почуття розумом не осягнути, язиком не вимовити. Вона ниться, якщо дотикається до плоті. Кохання не зрівняти з розпустою. Воно одне, розпуста інше. Між ними велика безодня. Автор просить не плутати ці поняття між собою, дослухатися до його слова. «Я співаю про кохання, про чуття небесне, гарне. Хочу висловить його я, і кожне слово кволе і марне. Бо любити і пориватись у натхнення те надхмарне, що приносить серцю тугу і чуття жалю владарне. Мудреці не розуміють і єства любові і суті. Сил бракує, щоб сказати, сил бракує, щоб збагнути. Та коли повік забудеш плотський пал і хід земнутий, то стремітимеш до того, щоб любові міць відчути. Суддею власної роботи, як і в інших випадках, виступив сам Бажан. Змінивши у Катренах всі рими, що, власне, означало новий переклад, він добився, по-перше, відчутної текстуальної точності, стильової вишуканості, а також чергування високого та низького шаїрі. Отож, читач молодняка мав змогу познайомитися з удосконаленими строфами перекладу. «Славлю я любов високу, душ піднесених потугу, що їй не вкласти в слово, в нашу мову недолугу. Дар небес, таке кохання, поривання вищі духу, хто його пізнати прагне, той приречений на тугу. Мудрецям не зрозуміла та чудна любові суть, всі слова для неї кволі, і не всім її збагнуть. Це нехтиве перелюбство, вгрузле в плотську каламуть, це любов, яку коханці за зразок собі беруть». Бажан невтомно продовжував заглиблюватися в художній світ Руставелі, зіставляти рядки свого перекладу з першотвором, вишукувати можливість максимально наблизитися до їхньої суті. Він змінює вирази «поривання вищі духу» на «неземне стремління духу».
хто його пізнати прагне, той приречений на тугу, на хто до нього прагне, мусить знести горе, злидні й тугу. Внаслідок подальшого саморедагування та чудна любов і суть трансформувалася в почуття такого суть. В результаті такої копіткої праці підсилювалася експресивність, а думка ставала прозорішою і виразнішою. Руставелівське міркування. Міджнурові личить бути на вигляд красивим, наче сонце, мудрим, багатим, щедрим, юним та вільним, бути красномовним, розумним, перемагати в боротьбі сильного. Кому цього повністю не дано, тому не вистачає якостей Міджнура. Червоному шляху виглядало так. Закохавшись, мусить красень будь як сонце світлочолий, мати звагу, щедрість, мужність, мислі чисті, видноколі, стрій його шолом лицарський і мудречі авреоли. Хто не зна цього, кохання той не відає ніколи. Остаточно впоравшись з першим рядком і з половиною наступного рядка, перекладач далі відчутно відійшов від першотвору і вніс у свій текст невластиві Руставелі фрази. «Мислі чисті видноколі, стрій його шолом лицарський і мудречі авреоли». Зрештою, він неточно відтворив резюме Катрена, адже в поемі немає такої категоричності, як у Божена. Кохання можна, напевне, звідати, але без перерахованих достоїнств не вистачатиме позитивних якостей, властивих Міджнурові. Не зміг повністю уникнути перекладач зазначеної категоричності і в публікації «Молодняка», хоча в порівнянні з першою спробою досяг значного успіху. Він ще раз переклав строфу, в якій усунув цитовані вищі недоречності і помітно наблизився до авторської лексики, а також до висловленої ним думки. «Хто кохає, той красою мусить соняшно сіять, мати мудрість і багатство, буде сповненим завзять, мати розум і терплячість, переможця славну стать. Хто не зна цього, коханцем той себе не може звати». Поштовхом до подальшого редагування Катрена, вірніше, до ще одного нового перекладу, стала, на мою думку, недоречна анафора, повтор дієслова «мати» на початку другого та третього рядків. Остаточно перекладач запропонував читачеві таку інтерпретацію строфи. «Хто Міджнуром є, той в серці повен красоти ясної, і душа його ясніє в мудрості та супокої. Діє він так щиро і палко, як поводяться герої. Не кохає той, хто зрікся бути вдачі отакої». Незважаючи на всі старання, перекладачеві так і не вдалося надати українському тексту руставелівської експресії та чіткості. Більше того, третя спроба виявилася менш вдалою, ніж друга, бо тут з'явилися неіснуючі в оригіналі серце і душа, зникло порівняння з сонцем, що ніяк не компенсується епітетом «красотою ясною». З 10 рис, які згідно з Руставелі обов'язково притаманні Міджнурові, залишилося лише 5. До того ж, одна з них – душа в супокої – належить перекладачеві. Заключний рядок, як і в попередніх випадках, не акумулював авторської думки. Не йдеться у ньому також і про зречення від доброї вдачі.
розвиваючи своє розуміння кохання, Руставелі стверджує: «Кохання – це прекрасний рід, що важко пізнати. Кохання – щось інше, його не зрівняти з блудом. Воно одне, блуд інше. Між ними велика прірва. Не плутайте їх, дослухайтеся до того, що я кажу». До «Червоного шляху» Бажан подав цю строфу в такому вигляді: «Таємниця незбагненна є в справдешньому коханні. То не є любов і радість, хоч і вияви погані. Хіть з коханням ворогує, бо між них беззодній хлані. Слухай же моєї мови, і не знеслався в віруванні». З формальної точки зору переклад можна вважати досить вдалим. Він відображає морально-естетичне переконання автора, не містить значних відхилень від першотвору, однак він недосконалий як зразок поетичного мистецтва. Перевертає увагу передусім певна лексична розхристаність, наприклад, «справдешньому», «любов і радість», «слухай же моєї мови», «не знеслався в віруванні». У публікації «Молодняка» ми вже бачимо наслідки саморедагування перекладача, який вчасно звернув увагу на власні недоліки і спробував усунути їх. «Незбагненна і прекрасна, дивна тайна є в коханні, і до нього не рівняти любодійництва погані, хіть одне кохання інше, поміж них безодній хлані, тож почуй мене, і не слави не зазнаєш в яруванні». Перекладач розумів, що «таємниця незбагненна» не зовсім точно тлумачить авторський прекрасний рід, що важко пізнати. Тому підсилив її двома епітетами «прекрасна» і «дивна». Перший епітет з оригіналу, другий належить перекладачеві. Однак обидва вони працюють на розкриття першозмісту. Знайдене і вжите Бажаном слово «любодійництво» вирівняло другий рядок, зробивши його стилістично вправним і лаконічним. Водночас це дало змогу уникнути зайвого повтору слова «хіть» у третьому рядку, який, до речі, майже скалькував грузинський текст. Знову не впорався перекладач із заключним рядком, якому був змушений залишити власний варіант: «І не слави не зазнаєш в віруванні». Та й заклик «почуй мене» вимагав уточнення, адже у Руставелі тут множина. У першому виданні перекладу поеми ліквідовані і ці хиби. Там уже Катрен має логічне і чітке завершення: «Їх не плутайте, вслухайтесь в ці поради мною дані». Остаточне редагування торкнулося в Катерині першого рядка, коли перекладач домігся максимальної виразності і текстової точності. «Незбагненна таємниця є в міжнуровім коханні». Тайна тут знову стала таємницею, а кохання перетворилося в міжнурове кохання, в оригіналі «міжнуроба», що також тлумачиться як «міжнурове кохання». Однак для епітета «прекрасна» не знайшлося місця, що, зрештою, не позначилося негативно на художньому рівні перекладу. Бажан надавав виняткове значення як найточнішому відтворенню морально-філософських поглядів Руставелі, втілених в його афористичних катренах. Він зрозумів, що індивідуалізовані образи поета, його містки і узагальнені думки не можуть мати еквівалентів чи аналогів в українській мові, як це трапляється, наприклад, при передачі деяких прислів'їв і приказок.
тому він нерідко вдавався до модифікації структурного характеру чи лексичних замін, що обзивалися на логічному розвиткові понять. Не спиняючись перед труднощами, що постійно виникали під час перекладу, український поет домагався класичної ясності і раціональної смислової досконалості, що зі свого боку вимагало великих філологічних та версифікаторських зусиль. Прикладом може служити хоча б цей катрен, перекладений тричі. Руставелі пише: якщо закоханий плаче через кохану, сльози його виправдані. Блукання, самотність личать йому і зарахуються йому. Він повинен згадувати її, ніколи не бути вільним від неї. Краще, коли б, перебуваючи поруч з людьми, не виказував він своє кохання. У «Червоному шляху» читаємо: «Той, хто любить, хай радіє, сльози ронячи дрібні. Самоту хай утікає геть от світу веремії, і невпинно до коханки лине в кожній думці і мрії, перед людські ж очі ставши, хай своє кохання криє». Повністю видозміненим постає цей катрен на сторінках молодняка. За коханцеві не сором, як за любою він плаче, як блукає самотою, світ покинувши неначе, як в розлуці з нею бувши, він нікого більш не бачить, ліпше хай не знають люди про чуття його гаряче. І в остаточній редакції катрен набув такого звучання: за коханою тужити – це міжнурові не встид. Хай самотній він блукає, наче світ йому огид. Внісши в текст національний колорит, і нарешті утретє запропонував нові рими, на цей раз точніше, що вигідно відрізняється від попередніх, типу «мріє криє» або «бачить гаряче». За моїми підрахунками, Бажан повністю чи почасти відредагував, переробив, знов переклав понад 300 катренів, що складає 1/5 частину всього витязя в тигровій шкурі. Позбавлений можливості проаналізувати кожне з них окремо, я торкаюся лише найхарактерніших прикладів, що демонструють нам поле боротьби між об'єктивним відображенням першотвору і суб'єктивним тлумаченням його перекладачем. Чим уявляється кожний переклад? На цьому полі боротьби Бажан увесь час пам'ятав про моральний максималізм Руставелі, про його думки, образи, стильові особливості. Разом з тим він благоговійно ставився до рідного слова і дуже обережно підкоряв його велінню оригіналу. Власне, його самокритичний настрій і невдоволення своєю працею викликані передовсім прагненням до вишуканості українського вірша, до відтворення в ньому мовно-стилістичного багатства витязя в тигровій шкурі, його соціально-політичного та культурно-історичного контексту. Примітка. Підраховано, що поема Руставелі містить 45 тисяч слів. 1700 незалежних фразеологічних одиниць, понад 200 афоризмів. Цьому словесному багатству відповідає щедрість поетичних образів і рим.
У 1587 строфах, 6348 рядків, витязів тигрові шкурі, мається на увазі академічний текст, використано 883 рими, а в Божественній комедії Данте, що за обсягом 2,5 рази перевершує витязя, 14233 рядків, всього 852 рими. Виходить, що в ній в середньому одна рима припадає на 3 строфи, тоді як у творі Руставелі частота використання рим не сягає навіть 1,7%, у Данте дорівнює 5,5%. Однією з найскладніших проблем для Бажана на цьому шляху було повноцінне відтворення афоризмів філософської основи твору. Стислі, лаконічні, сповнені глибокого змісту максими, розкидані по всій поемі, як правило, завершують строфу, резюмують певну важливу думку, узагальнюють життєвий досвід персонажів, тобто самого автора. Саме в афоризмах акумульовані найважливіші погляди Руставелі на будову Всесвіту, на життя і смерть, миті вічність, кохання і зраду, мужність і ницість. Як високоосвічена людина свого часу, обізнана з багатьма течіями давньої філософії, різними релігіями світу, зокрема християнством і ісламом, він у довершеній поетичній формі висловлює своє розуміння моральних постулатів суспільства, розмірковує про речі планетарні. Слово Руставелі сьогодні вражає пронизливим поглядом у майбутнє, глибиною і аргументованістю доказів. Філософський характер поеми Руставелі, пише академік Нуцубідзе, зв'язаний насамперед з сюжетом поеми, а дієві особи відносяться до змісту поеми, як його компоненти, співучасники. Цільова установка поеми Руставелі – показати торжество добра над злом, але в результаті боротьби, в результаті витримки. Нещастя є шлях до щастя, зло є засіб для утвердження добра. Така ідейна основа витязя в тигровій шкурі. Афоризм для Руставелі не самоціль, а спосіб самовираження. Він завжди випливає з контексту як логічне довершення попередніх суджень. В українському перекладі ця суттєва риса першотвору збережена досить дбайливо, з тонким розумінням авторської думки, з гармонійним поєднанням змісту і форми, збережена ціною невтомних пошуків нових виражальних засобів рідної мови, можливостей українського вірша. Афоризми Руставелі в інтерпретації українського поета такі ж точні і влучні, як і в грузинському тексті. Перекладач щоразу знаходить місткі і вагомі слова, чіткий зв'язок між якими – дає дивовижну еквівалентність з першотвором. Бажанові вдалося максимально відтворити концептуальні основи поеми, зберегти її мовно-стилістичні особливості, що полягають у високій образності, вишуканості, точності вислову. Відомо, що витязь в тигровій шкурі – видатна пам'ятка Східного Ренесансу, яка цілком самобутньо постала в грузинській літературі XII століття. І ще в часи раннього середньовіччя Руставелі крізь товщу століть розгледів далеке майбутнє і проголосив: «В лева рівні ливенята, чи самець-то, чи самиця?» І стверджував, що нас любов підносить. Заради друга другові не личить ухилятися від злиднів. Він повинен віддати серце за серце, любов повинна бути шляхом і мостом.
каже Автандів, повернувшись в Аравію після пошуків Таріела. Бажан спочатку перекладає так. «Мусить друг заради друга знести злидні долі лють і віддать за серце серце, бо любов – це міст і путь». Зміст збережений повністю, але саме поетичне вбрання ще не ідеальне, тому потребує певного підтягування. Трохи ріже слух словосполучення «за серце серце», прямолінійне і навіть прозаїчне «міст і путь», хоча все це з лексичного арсеналу автора. І, як мовилося, суть передає тотожно. У наступній редакції цих недоліків уже немає. «Мусить друг заради друга знести гори злидні в лють і віддати серце серцю, бо любов їм креслить путь». Загублена лише слово «міст», але його компенсована, на мій погляд, дуже вдалим дієсловом «креслить». «Любов'ю креслений путь» неодмінно приведе до друга. Роставелі так само, як і про поетичне мистецтво, пропонує розгорнути міркування про науку дружби. На його думку, трояко можна висловити свою дружбу другові. По-перше, прагнути до близькості і не терпіти розлуки. Віддавати не шкодуючи, дарувати без утоми. Радіти й допомагати, блукати полями, аби допомогти йому. Бажан не упустив жодної з тих рис, які прикрашають образ друга. Щоб довести друзям дружбу, є три вчинки, три науки. Це бажання бути вкупі та обурення з розлуки. Це дари, щоб не втомились дарувати щедрі руки. Це увага й допомога, мандрування, повні муки. Перекладач далі повноцінно втілює руставелівське вчення. Вічно мусимо про друга пам'ятати в душі своїй. Безсоромний віроломець, він ганебний і гидкий. Не забувати друга ніколи нам не шкідливо. Ганьблю людину безсоромну, брехливу і віроломну. Руставелі каже, хто друга не шукає, він ворог сам собі. Той, хто друзів не шукає, він є ворог сам собі, слово в слово повторює Бажан. Таріел звертається до Автанділа. «Я вельми ненавиджу великий острах, благоговіння і обережність перед близьким. Я ненавиджу постійну похмурість, важкість душі, пихатість. Якщо хто друг мені, хай він потягнеться серцем до мене. Коли ні, то він сам по собі, я сам по собі. Краще розлучитись». Персонаж виказує свою суб'єктивну позицію в дружбі, особисте ставлення до того, хто хотів би дружити з ним. Перекладач і тут на висоті. «Я ненавиджу у друзів острах, гордість, ляк надміру. Я ненавиджу бундючність і похмуру недовіру. Хто мені є справжнім другом, хай розкриє душу щиру. Краще зовсім розлучитись, ніж тягнути дружбу сіру». Оцей останній варіант Бажан вніс зовсім незначні зміни в порівнянні з першим, замінивши шану на гордість, а невпинну хмурість, тугу на бундючність і недовіру. Доречність цих змін очевидна. Чудово передав Бажан і погляди Руставелі на лицарство, мужність, людську гідність. Про них автор розмірковує протягом всього твору, та найяскравіше висловлені вони в заповіті Автанділа. Це, так би мовити, філософський стрижень поеми,
справжній пробний камінь для перекладача. Автанділ, таємно від'їжджаючи на пошуки Таріела, залишає листа цареві Ростивану, в якому є такі рядки. «Мужа, зляканого смертю, що боїться навіть згадки, що в бою трясеться і блідне, зневажатимуть нащадки. Боягуз нічим не ліпший від прядильниць колопрядки, краще славу здобувати, ніж багатство і достатки. Що може бути гірше мужа, що кривить у битві обличчя, що заткує, лякається і думає в страсі про смерть? Чим же боягузливий мужчина краще за бабу-прядильницю? Краще здобувати славу, чим всіляке інше добро? Здобути славу, чим іншу здобич?» В українському перекладі в перших двох рядках є незначні відхилення від першотвору, які не викривляють його змісту. Скоріше, навпаки, сприяють збереженню вершинної думки, квінтесенції. Йдеться про втручання перекладача, коли він вводить фрази, що боїться навіть згадки, зневажатимуть нащадки. Звісно, що вони потрібні для рими, але підібрані вміло, випливають з оповіді і мають нейтральне забарвлення. Приносячи в жертву другорядне задля першорядного, основного, він досягає чіткості думки, зберігає також оригінальне порівняння боягуза з прядильницею. Один з найвідоміших афоризмів Руставелі, що давно став життєвим гаслом грузинського народу, виразником його філософського ставлення до тлінності світу, розуміння його найвищих духовних цінностей людиною за період короткочасного перебування на землі, також із заповіту Автанділа. «Не зупинять смерті і скелі, і гірське вузьке пуття. Рівні в смерті і муж хоробрий, і знедолене дитя. Чи старі, чи юні, врешті всім в землі є сповиття. Ліпше смерть достойна слави, аніж зганьблене життя. Смерть не зупинити ні вузькою, ні скелястою дорогою, вона рівняє слабкого з сильним. Врешті-решт земля збере докупи і юнаків, і старих, краще славна смерть, ніж ганебне життя». Як зауважує академік Нуцубідзе, містичні тезі християнства про подолання смертю смерті Руставелі протиставив тезу про перемогу звитяги над смертю. Походження у них різні, адже Бог, котрий є творцем добра, не міг водночас створити і зло. Царю Ростивану, стурбованому загадковим зникненням витязя в тигровій шкурі, діва Тінатін осмілилась сказати: «Скажу я нерозумно своє слово. О, государю, чому ремствуєш на Бога, на долю? Чому дорікаєш у нещасті тому, хто до вас неласкавий? Як може творити зло той, хто творить благо?» Бажан перекладає: «Відказала доня: слухай, що тобі скажу я вбого. Нащо ремствуєш, о царю, і на долю, і на Бога? Чи годиться гудить ласку, навіть туг зазнавши много?
чи годиться злими звати добрі дії всеблагого? Молодняк, номер 10, 1936 рік. До першого видання «Витязя в тигровій шкурі» ця строфа увійшла без змін, але у пізніших публікаціях зазнала помітних смислових та стилістичних правок, особливо два її останні рядки. Відказала діва: «Сміло я тобі промовлю, тато, нащо ремствуєш на Бога і на долю так затято? Скаржишся в журбі на того, що нам щастя дав багато, той не вчинить зла, хто діє завжди добре, мудро і свято». У цьому варіанті вже не зустрічається повтор «чи годиться», що відсутній в оригіналі. Та й натяк на Бога став прозоріший. Він – це, звичайно, той, що нам щастя дав багато. І в четвертому рядку розповідається саме про нього. До того ж маємо афоризм «той не вчинить зла, хто діє завжди добре, мудро і свято». Щоправда, Руставелі лише записує про те, що перекладачем стверджується однозначно. Варто зауважити, що авторське запитання риторичне і в своєму контексті містить саме таку відповідь. Автор поеми розуміє, що людина, попри трагічність свого існування, не є вічним заложником злих сил. На життєвому шляху трапляються і сонячні, щасливі дні. Ти мінлива, мов погода, доля в діянні своїм. Часом сонце сяє, часом загуркоче в небі грім. Доля – тлінний світ, чинить з кожною людиною, мов погода, часом сонце світить, небо гримить у гніві. Недостатність, брак добра, тобто відсутність повноти добра, робить можливим появу зла. Однак Бог, як абсолютне добро, неодмінно мусить перемогти зло. Ця думка концептуально пов'язана з ученням мудрого Дівноса, котрий, як доводить академік Нацубідзе, є псевдодіонісієм Ареопагітом, тобто Петром Івером, грецьким ученим грузинського походження 5 століття, втілена Руставелі у даному Катрені. Дівноса премудрим словом нам розкрита таємниця. Бог не творить зла, лиш добре людям шле його десниця. Доброта є вічна, миттю є злодумність темна і ниця. Вдосконалюючись, в Бозі досконала суть ясниця. Цю таємну справу відкриває мудрий Дівнос. Бог посилає добро і не народжує зла. Він миттю зменшує зло, споконвіку відновлює добро. Себе досконалого він ще більше вдосконалює, робить бездоганнішим. Бажан не перебуває в полоні в сліпій залежності від першотвору. Він не боїться при трактуванні змісту поеми бути дещо вільним, розкутим. Однак це вільність однодумця, котрий леліє кожен порух пера улюбленого автора. Йому відомо, що за сухими, майже протокольними рядками підрядника ховається чаруюча краса, глибина і енергія грузинського слова. Він, як перекладач, потрібен саме для того, щоб розкрити своїм читачам оте приховане, невідоме, незбагненне. І він сміливо береться за власну версію, що без сумніву повторює руставелівську, але вже з засобами української поетичної мови. Тому і сприймаються природно бажанівські сентенції. Лиш добро людям шли його десниці.
Миттю є злодумність темна і ниця, в Бозі досконала суть ясниця. Він вдало відтворив основні постулати цитованої строфи, що, власне, є визначальним філософським стрижнем усієї поеми. По-перше, це непричетність Бога до зла, а по-друге, скороминучість, миттєвість, злодумності. Щоправда, Бажан не поділяє думку академіка Нацубідзе про тотожність Дівноса з псевдо-Діонісом Ареопагітом, тобто Петром Івером. Про це свідчить його пояснення в кінці перекладу. Дівнос Діон, сіракузький філософ, 4 вік до нашої ери, учень Платона. До речі, на Дівноса Руставелі посилається і в іншому місці. Так, глава про те, як Автанділ шукав Теріела, починається згадкою про мудрого Діонісія. Діоніс мудрий і Езрос свідчить мені таке. Гідна жалощів Троянда, змерзла, вкрита інеєм. Бажан перекладає, Діоніста мудрий Ездра свідчить так про людські долі. Годні жалощів Троянди, вкриті інеєм, схололі. Молодняк, номер 11, 1936. Примітка. Ці рядки Бажаном перекладалися кілька разів. Мудрим Дівносом розкрита заповідна таємниця. Мудрим розумом Діона нам розкрилась таємниця. Остаточний варіант звучить так. Мудрий Езрос в Діонісі свідчить так про людські долі. Він відбиває версію про те, що Езрос – мандрівний арабський поет, Діоніс або Діванос, збірка його поезії. У перекладі названо не лише Діонісія, а й Ездру, персонажа, про який розповідається у Біблії, дослівно зі збереженням образності передано афоризм «Годні жалощів Троянди, вкриті інеєм схололі». Бажан у перших спробах свого перекладу одразу звернув увагу на світоглядну своєрідність витязя в тигровій шкурі, що полягає з одного боку в активній дієвості героїв, а з іншого – в їхньому вливанні сон вищого порядку. «Ні, не кину, не змарнуй філософських знань і цнот». Ми вчимось, щоб дух наш злинув до гармонії висот. Якщо я не буду втілювати в життя, яка користь від знання, вчення, мудрості філософів, адже ми тому і вчимося, щоб влитися в сон вищого порядку. Бажан, старанно дотримуючись авторської думки, показує, що головна мета людського буття – пізнавати світ, а пізнавши – стати його гармонійною частиною. Руставелі пише, «Той, хто створив мене, він же дарував мені силу перемогти ворогів. Той, хто є незримою силою, що допомагає всім земним істотам, хто встановлює межу межам, той Бог сидить безсмертний, як Бог. Він миттю робить одного сотнею і сотню одним. Бажан перекладає. Мій творець мене могуттям обдарує щедро він. Він незрима сила і поміч для створінь і для тварин. Він безсмертний Бог, що змірив грань буття і світу плин, він, який миттєво створить 100 з одного, з 100 один. З перекладу, як і з оригіналу,
випливає, що вічність світу досягається через вічність божества, як вічної і абсолютної реальності. Миттєве перетворення одного Бога в сто і навпаки є діалектичним осягненням Бога і світу, тобто природи. Руставелі вірить у неминучість долі, у вищу справедливість провидіння. Український переклад з усією повнотою відбуває і цей бік його світосприймання. Те, що має бути, буде, що судилося, те стане. Ніхто не може відвести провидіння, те, чому судилося, збудеться. До таких довершених зразків треба віднести і низку афоризмів, які наводяться без підрядників, бо поетичний переклад охоплює оригінал повністю. Витязь навіть в горі мусить мати міць для боротьби. Зневажаю тих, що духом підупали в час журби. Муж повинен бути терплячим і міцним при злій годині. Не сховатися від того, що призначено віднині. Муж повинен бути мужній, скарга втихнути повинна. У біді зміцнятись треба, мов тверда стіна камінна. Бо коли обсіли злидні, всім сама людина винна. Роздумує над добром і злом, над зрадливістю, долі, посідають у поемі особливо важливе місце. Автор не сумнівається в тому, що на шляхах добра завади, подолавши зло, нема. Істина, лжа і дволичність шкодить тілу, потім нівичить і душу, для нього незаперечно. На його думку, лжа – одвічне джерело усіх скорбот, і взагалі недостойні справи завше, справи марні та безплідні. Перекладач глибоко зрозумів, засвоїв і образно відтворив усю гаму руставелівського світогляду. Його, коли можна так висловитися, теоретичний засад. Процитуємо без коментарів ще деякі афоризми, які демонструють високу майстерність перекладача, його віртуозне вміння доносити до нас авторські сентенції лаконічно, стисло, переконливо. З ворогів найгірший ворог той, хто вівся, наче друг. Мудре серце не розкриє, уникаючи наруг. Як з неволі мати друзів, краще зовсім їх не мати. Як твій друг не йде з тобою, ти йди його шляхами. Серце з серцем розлучившись, що робитиме від муки? Завдає розстання з другом смертевбивчої розпуки. Як свої чуття комусь ти віддаєш, мов брату й другу, ти повинен ради нього йти на смерть і на наругу. Бог одну людину губить, та зате рятує другу. Правий суд дає цвітіння навіть в сохлій деревинці. Серце людське, ти прокляте, серце жадібне і несите, часом злиднями розтяте, часом радістю зігріте. І засліплене, і без сили, щоб тебе збагнути, світе. Ані цар, ні смерть не може серцем людським володіти. При нагоді і горобчик хоче здатись за шуліку. Часом краще говорити, часом помовчати слід. Зла людина поспішає, як хучий розділ.
У поемі Руставелі місцями зустрічаються і коротенькі притчі, також своєрідний спосіб висловлювання важливих сентенцій. Якось мовили троянді: «Ти прикрашуєш сади, та зірвать тебе колючу, не уникнути біди». Каже їм: «Солодкі мають за гірке та за труди, бо здешевше жадане стане, мов, сухі плоди». Спробуємо відтворити цю строфу дослівно. Спитали троянду: «Що створило тебе такою прекрасною суттю і обличчям? Дивуюся, чому ти колюча, чому так важко здобути тебе?» Вона відповідала: «Солодощі перетворюються в гіркоту. Завжди краще те, що дістається важко, обходиться дорого те, що рідкісне. Коли дешевше і прекрасне, множиться, стає досяжним. Воно не коштує більше, ніж сушені фрукти, нічого не варте». Перекладачеві довелося дещо спростити текст, аби передати сутність. Адже в даному випадку головне саме зміст, хоча велич поезії Руставелі полягає в тому, що в ній глибокий зміст завжди вбраний у блискучу форму. Отож, існує альтернатива або блискуча форма, тобто збереження всіх стильових особливостей і затуманення змісту, або шлях, яким пішов перекладач. Останній виявився продуктивнішим і доцільнішим. Автанділ у пошуках чужоземного витязя зустрічається в печері Засмат, котра приховує таємницю. «Коли робитимеш так, як я скажу, знайдеш того і кого шукаєш. Коли ж ні, приречений на невдачу, скільки б сліз не проливав», – каже вона. Автанділ відповідає притчею: «Два якихось чоловіка вкупі йшли, піддавши кроку. Та один із них зненацька у криниці упав глибоку. Другий бідкався і плакав, бігав з того, з цього боку. Він гукав до ями: "Друже, залишайся там, пожди. Побіжу я по мотузку, щоб тебе тягти з води". Здивувався тоді і крикнув хлопець, що зазнав біди: "Як же я не буду ждати? Звідси ж я втечу куди?" "От і ти тримаєш, сестро, рятівничий мотузок. Я нічого не подію без твоїх указівок". Бажанові вдалося уникнути тут будь-яких втрат, зберігши послідовність авторської оповіді і лукаву його іронію. Витязь в тигровій шкурі увібрав у себе надзвичайно широкий спектр людських почуттів. Це книга сповнена радості і печалі, розпачу і надії. Авторові відомі майже усі стани душі людської, і він передає їх із вражаючою точністю, щемом і тривогою. Мистецтво ж перекладу вимагає, аби і перекладач знав, умів і робив те, що знав, умів і вже зробив автор. Бажан це, звичайно, розумів і вкладав у переклад увесь свій інтелект, натхнення і майстерність. Він повірив Руставелі: "Що сховав, згубив навіки, що віддав твоє до гроба". Однієї віри, певна річ, було б замало, якби не та поетична енергія і гідна подиву працездатність, що так вирізняла Бажана. Він надзвичайно вдало вжився в поетичний світ грузинського автора і місцями намагався створити власні афоризми там, де строфа чи рядок не мали чітко вираженого афористичного вигляду. Такі спроби сприймаються не як сваволя чи грубе втручання перекладача,
а тонке розуміння першотвору, його концептуальних основ. Цар Ростиван каже Автанділу: «Леве, тобі непритаманно ухилятися від війни». Звичайному рядку Бажан надає форми роставелівської мудрості. «Леву личить не зрікатись воїн бранної мети». В оригіналі йшлося про конкретну особу. В перекладі ж маємо узагальнену думку. Так само в афоризм перетворює Бажан речення з оповіді Таріела про свою кохану Нестандераджан. «Подумав, вона не знає любовних звичаїв, коли б знала, то сиділа б скромна». Так дослівно читається у Роставелі. А в Бажана знову афоризм. «Всім закоханим годиться вестись гідно і сумирно». Бажан підкреслював, що надзвичайно важко було йому в лаконічній формі відтворити славетні роставелівські афоризми, які справді стали тепер народними грузинськими прислів'ями. «Не мені судити, як я цю трудність переміг», – скромно заявляв він. Звичайно, судити не йому, а нам, читачам, кому є адресований переклад. А ми, переконаний, не погрішимо проти істини, коли констатуємо все ж таки перемогу Бажана, котрий зробив мудрість Руставелі надбанням рідного народу. Мав рацію Рильський, зауважуючи, сам Бажан є, безумовно, поетом з філософським нахилом. Ця риса сприяла перекладачеві в передачі філософської за задумом поеми Руставелі. Однак витязь в тигровій шкурі не лише книга мудрості. Слід погодитись з думкою Чичинадзе про те, що у витязі в тигровій шкурі найголовнішим є не сюжет, не зміст, а саме вірш, примат форми незаперечний в поезії. Вірш читають навіть тоді, коли його знають на пам'ять. Звичайно, це не потрібно для розкриття змісту. Інша справа, що у поетичному творі важко провести чітку межу між формою та змістом. Форма охоплює не лише рими та склади, а й тропи в цілому, за допомогою яких один і той же зміст можна передати з різним художнім достоїнством. Художнє достоїнство поеми Шота Руставелі якнайповніше визначає її метафоричність. Навіть сама назва поеми «Вепхіст Каосані» – метафора, що в перекладі, на жаль, зникає. Відомий дослідник витязя в тигровій шкурі академік Саїшвілі пише: «Переважання метафор над іншими видами тропів – традиція східної поезії, і поетика Руставелі ще до цього не є винятком». Однак для Руставелі використання метафор щось незрівняно більше, аніж традиція. Це його творча індивідуальність, манера його поетичного мислення. Деяка барвистість, характерна для східної поезії взагалі, не применшує оригінальності руставелівських метафор. Кожний художній образ Руставелі немов викарбуваний і має неповторний авторський відбиток. Невичерпна палітра великого майстра, він знаходить дивовижну подібність поміж віддаленими один від одного речами і явищами. Знахідки ці вмотивовані, естетично прийнятні, складне тлумачиться за допомогою простого. Головне – розгадати об'єкт порівняння, який відповідно до природи тропів пропустив поет, що нерідко ускладнює синтез об'єктивного і суб'єктивного, раціонального і емоційного. Поетична фразеологія Руставелі в переважній своїй більшості є метафоричною. Вона, як справедливо зазначає Глонті, має й власні джерела, й власний арсенал.
Важко уявити, що близько 1700 незалежних фразеологічних одиниць, використаних у 1600 строфах, належали одному авторові. Велич Руставелі полягає саме в тому, що великий поет вичерпно всотав багату фразеологічну спадщину грузинської мови і разом з тим створив чимало оригінальних образів, які є вінцем всього нашого поетичного мислення. Про метафори Руставелі писали Вахтанг VI, Багратіоні, Джанашвілі, Хундадзе, Ігнароква, Чичинадзе, Горгадзе, Беразде, Кобідзе, Барамізе, Гацирелія, Інтібідзе, Нуцубідзе, Цейшвілі. Хоча питання залишається невичерпним. Зрештою, в поезії не завжди зрозуміло все до кінця. Таємничість, загадковість образу, строфи часто є притягальною силою твору. Коротше, метафорі дає тіло поет, душу читач. У розгадці руставелівських таємниць, що, можливо, свого часу і не було таємницею, Бажанові, звичайно, допомагали консультанти, насамперед автор підрядників Йорданішвілі, а також Чіковані, Чичинадзе, Інтекорогва. Однак у багатьох випадках кожен з них мав власну точку зору, відмінну від інших. Вислухавши їх, перекладач обирав те тлумачення, яке йому видавалося найвірогіднішим. Адже метафора – не математична формула з єдиним точним значенням. І все ж у Шота Руставелі спостерігається досить чітка система цих важливих тропів зі своїми уставленими значеннями. Наприклад, сніг – обличчя, дощ – сльози, стріли – вії, рубін – вуста і тому подібне. Автор вдається до метафор в основному при портретній характеристиці своїх персонажів, передачі їхнього внутрішнього душевного стану. У переважній більшості метафори залишаються в тексті нерозкритими. Їх можна збагнути лише в контексті. Щоправда, зустрічаються і місця, де образ шифрується. Коли Таріел каже, що цариця розцілувала мене, залишивши слід на щоках-трояндах, то Бажанові тільки і випадає, як слідом за ним перекласти «втішила щоку-троянду поцілунком приласкавим». Однак таких розтлумачених метафор у Руставелі дуже мало. Бажан їх тлумачить. Такий підхід вимагає додаткової поетичної площі за рахунок авторської. Бажан це відчував, але обрана ним в цілому правильна позиція заздалегідь обумовлювала подібні втрати. Складність метафор поетичних порівнянь в поемі Руставелі, що збагачена досвідом старої поезії Ірану, зауважував Бажан, часто ставить перед перекладачем завдання зробити її приступною для читацької маси, незнайомою з традицією пишної і складної метафори середньовічного Ірану. Для читача, призвичайного до такої поезії, зрозумілий той поетичний шифр східної поезії, який замість щік говорить про троянди, замість очей – про нарциси, замість волосся – про крила ворона. Але я мусив для нашого читача давати поряд із збереженням метафори ще і рівнобіжно з нею натяки на розшифровку її, що, ясно, дуже ускладнювало роботу. І справді, перекладачеві доводилось виявляти неабияку винахідливість, надзвичайно тонке знання мови, володіння невичерпним лексичним багатством.
Створивши на той час наскрізь метафоричні поеми «Гофманова ніч», «Смерть Гамлета», «Гетто в Умані», Бажан уже став досвідченим майстром поетичного символу, який, за висловом Новиченка, дає митцеві можливість концентрувати в образі широке коло життєвих явищ, дозволяє гранично згущувати і прибільшувати зображуване. Завдяки набутому досвіду він надолужував прогалини.